починається ремонт мосту на вулиці Грушевського, що серед місті Хмельницького. Скільки триватимуть ремонтні роботи та скільки на це витратять коштів міського бюджету? Відновлюється після поранень. Як на Хмельниччині реабілітують військових після бойових дій? Приїхала з Білорусі, аби захищати країну. Історія українки, яка через 21 рік повернулася на батьківщину та подала документи на службу за контрактом у ЗСУ. На мосту серед міста Хмельницького на вулиці Грушевського наносять тимчасову жовту розмітку та встановлюють нові дорожні знаки. Про це розповів машиніст маркувальної машини Денис Довбеус. За його словами, рух через міст обмежать, залишивши для водіїв дві з чотирьох смуг. Тоді приступлять до ремонтних робіт. Сьогодні ми будемо скидувати рух на праву полосу, так як ліва коня буде проводитися реконструкція. Ліва полоса буде перекрита, права буде тимчасово, рух буде реверсом ліво-право. Водії діляться думками про початок ремонтних робіт на мосту. Ну, я до ремонтів ставлюся взагалі позитивно. Якщо ремонтують, значить щось роблять. Складний рух однозначно, але це правильно, що ремонтує, зато буде потім проїзд нормальний. Завжди так добре, коли дороги роблять. А якщо не роблять ремонтні роботи, машини будуть ламатися. Затори краще. Проблеми викликає, звісно, але як вже є. Відремонтують добре. І все, що можна ще сказати? Але роботи лучше, краще б робили вночі, а не в день, коли транспорту багато. Ремонтні роботи розпочнуть із заміни деформаційних швів, каже інженер фірми-підрядника Олег Когут. До ремонту мосту планують залучити до 80 робітників. Деформаційні шви треба міняти. Прийшли в поганий стан. Так само буде замінено асфальтобетон. Буде розбиратись фактично і бар'єрне огородження. Заміна бортового каменю. Інженер просить водіїв оминати міст на Грушевського, поки не закінчаться ремонтні роботи. Водіям звертати увагу на дорожні знаки, тому що все-таки всі привикли, що тут чотири полоси, дві в одну сторону, дві в іншу. На протязі місяця півтора це буде по одній полосі. Бажано, якщо можете, планувати свій рух по іншому шляхопроводів. На ремонт моста на вулиці Грушевського з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень, каже директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. Коли його майже 20 років назад будували, технологія деформаційних швів була досить таки старою. Самі деформаційні шви являють собою металеві пластини, які з часом під час перепаду температур збільшуються, зменшуються, і відтак відбувається постійне руйнування асфальтобетонного покриття. За словами Василя Новачка, після закінчення робіт на мосту на Грушевського розпочнуть ремонт мосту на Кам'янецький. Він триватиме рік. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Меморандум про співпрацю підписали Хмельницька обласна рада та благодійна організація August Mission зі штату Юта Сполучених Штатів Америки. Ця організація допомагає біженцям з України в штаті Юта, а також надає гуманітарну допомогу тут, на території України, розповів її керівник Брюс Робертс. За його словами, за останній рік благодійники надали допомогу Хмельниччині на 18 мільйонів доларів. Ми надаємо допомогу таким чином. Отримуємо безкоштовні речі та шукаємо місця, куди цю допомогу потрібно надати. Яскравий приклад тому – медичні розхідники на суму 2 мільйони доларів, які ми передали співпрацюючи з обласною радою. Медичне обладнання від благодійників зі штату Юта було передане комунальним медичним закладам області, розповіла голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк. Крім того, за її словами, область отримала низку допомоги від американських партнерів. Це було у вигляді необхідної фінансової допомоги, медикаментів, розхідного матеріалу, фінансової допомоги у вигляді продуктових наборів і для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, які отримали прихисток в нашій області. Ми підписали меморандум з August Mission на подальшу співпрацю в умовах неоголошеної війни, воєнного стану. Разом із представниками August Mission на Хмельниччину зі штату Юта прибула торгова делегація, аби налагодити з нашою областю та Україною економічні зв'язки і під час війни, і вже після перемоги. Про це розповів президент Сенату штату Юта Стюарт Адамс. Я хочу, щоб ви знали, що ми сюди приїхали і привезли з собою надію і розуміння на те, що ви не самі, що Юта стоїть поруч з Україною. На Хмельниччині торгова делегація зі штату Юта перебуватиме 2 дні. Далі відвідують Київ та Львів. Якщо чесно, насправді перший раз було досить незручно від масажного цього столу.
А вже от інші наступні рази, другий, третій, вже краще. Військовослужбовці Національної гвардії України проходять реабілітацію після бойових дій в одному з медичних закладів Хмельницького району. Вони брали участь у боях у Бахмуті у січні місяці 2023 року. Найстаршому з них 24 роки. Нацгвардієць Андрій Безбородий каже, повномасштабне вторгнення зустрів у своїй військовій частині, котра на той момент дислокувалася в Харкові. Поранення отримав у Бахмуті. Поранення було осколкове в ногу і контузія. Реабілітація у мене вже... Уже друга. Перший раз я був в Трускавці Львівській області. 10 днів. Все подобається, лікарі роблять все, що можуть, все, що в їхніх силах, щоб допомогти нам. Мій стан морально став набагато кращий, фізично так само. Я вже можу робити те, чого я раніше не міг робити. Гуляємо лісом, насолоджуємося повітрям, бачимо гарні краєвиди, озера. Перше поранення отримав у березні минулого року в Харкові, розповідає військовослужбовець Нацгвардії Едуард Пономарьов. Зараз відновлюється після поранення у Бахмуті. Згадує про бої у місті так. Про Бахмут – це як в окруження беруть. От ми заходимо на вражеські позиції, вроді би все отлично, але такі є моменти, що ти не розумієш, що воно робиться, починається обстріл, ти ховаєшся в окопі, бліндажа ховаєшся і... Димент, ти піднімаєш голову, дивишся, а тебе ж починають брати в окруження, і ти починаєш потроху відходити. Я приїхав, ми нічого, взагалі нічого не хотіли, ми хотіли чисто відпочити. Після цього всього, то більш стаєш активніше, більше сил появляється. У нас відбувається сеанс арт-терапії, вони малюють малюнок за допомогою малювання. Те, що вони не можуть сказати, вони можуть намалювати, вони пізнають так себе. Потім я дивлюся їхні роботи, аналізую, які вони брали кольори. І вже відповідно до того буду вибирати, які далі буду використовувати методи в роботі з ними. Малюємо будівлю, дерево та людину. Малюю це так, як представляю, ще з дитинства малював. Ось і так якось залишилось воно. У кожного військовослужбовця своя фізична і психічна травма, говорить офіцерка служби психологічного забезпечення військової частини Національної гвардії України Каріна Лепікаш. Дані військовослужбовці перебували в зоні бойових дій, і, звичайно ж, там вони були в напруженні, постійно в стресовій ситуації. З історіями різними, військовослужбовці тут і з пораненнями, і з контузіями, але робимо все від нас залежне, щоб повернути їх у стрій. Тут вони відвідують різні фізіотерапевтичні процедури, різні види масажу, а також я надаю їм як психолог різну психологічну допомогу. За словами Каріни Лепікаш, реабілітаційний період для військовослужбовців розрахований на 10 діб. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Новітнє озброєння, техніку та обладнання показали жителям Хмельницького військовослужбовці Сил спеціальних операцій. Серед представлених експонатів – броньовані автомобілі, безпілотні апарати, засоби зв'язку, снайперські гвинтівки та медичне обладнання. Ми представляємо манекени і обладнання для надання першої домедичної допомоги в червоній зоні, саме під вогнем, коли знаходиться боєць. Це бинтики, просякнуті спеціальною рідиною для того, щоб кров швидше зверталася. Ми беремо, складаємо такий вузлик. Коли проникаюче поранення, ми швидко пальцем знаходимо місце, де витікає кров в артерії, фіксуємо пальцем і швидко туди запихаємо наш бинт. І палець звідти вже не забираємо. І таким чином проводиться тампонада. Тампонада відбувається, рани відбуваються в тих місцях, де неможливо наложити турнікет. Тобто пахові, пахвині і шийні зони. Мета проведення виставки обладнання – демонстрація цивільному населенню боєздатності сил спеціальних операцій та готовності звільняти від окупанта українські землі. Дуже вражає. Я колись багато років назад служив в армії, але це якийсь космос по сравнению з тим, що було тоді. Тобто техніка вже вражає. Техніка, як би сказати, така, що може нас захистити. Але якби треба її побільше, щоб було. Інна приїхала в Україну в кінці минулого року. Тут, розповідає жінка, востаннє вона була 21 рік тому, у 4-річному віці. Тоді її батьки виїхали в Білорусь і забрали із собою доньку. Я ніколи не вважала, що там мій дім. Я знала, що мій дім тут.
никуда больше не хочу, кроме Украины, и ни за что не уеду. Да, война сложна, кому-то страшно, но я надеюсь, что очень скоро все это закончится. У білорусів Інни не було паспорта. Жінка розповідає, громадянство мала України. Я в Беларуси жила по виду на жительство. Одно большое спасибо родителям, что они не поменяли гражданство. Вот, за это им большое спасибо, потому что, ну, наверное, если бы они поменяли его, то не было бы возможности вернуться обратно сюда. Жінка приїхала в городок, що на Хмельниччині, бо тут проживають її родичі. Інна каже, зараз орендує будинок. Я когда вернулась, мне, честно, стало очень легко. То есть я понимала, что я вернулась и что теперь будет жизнь совсем другая, не такая, как там. Вот, как бы тяжело не было, но все будет совсем по-другому и намного лучше. Двоюрідні брати Інни зараз служать у війську. Жінка розповідає, не могла залишатися осторонь, захотіла також стати військовою, аби захищати свій народ. Я знала, что здесь война, но я этого не боялась и знала с самого начала, что я хочу тоже защищать свою родину. Родители поначалу, да, отговаривали в том плане, что я девушка, что служить должны парни. Ну, вони смирились з цим рішенням. Місяць тому Інна вирішила проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України. Для цього вже подала всі необхідні документи, розповідає оператор відділення рекрутингу та комплектування 2-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Герасимчук. Військовий каже, умови вступу на контракт для чоловіків і жінок однакові. Необхідно з'явитися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, мати при собі військово-обліковий документ, пройти успішно медичну комісію та здати психологічні тести. Після чого особа, яка це все пройде, направляється в навчальний центр для військової підготовки. Після проходження військової підготовки кандидат на проходження військової служби підписує контракт в військовій частині. Інна говорить, планує підписувати контракт на 3 роки. Перед цим проходитиме навчання. Дівчина має освіту кухаря. На цих фото – випічка та страви, які готувала вдома. У війську теж служитиме кухарем. Розповідає, стріляти ще буде вчитися, бо такого досвіду не мала. Я поняла, что не могу просто так сидеть и нужно что-то делать. Да, пускай я девушка, но почему, чем отличаются девушки от парней? Почему девушка не может пойти защищать свою страну? У меня такая логика, то есть все равны и каждый должен что-то внести в свою страну, там. Помагати своєму народу. Через різні погляди на війну в Україні з матір'ю жінка майже не спілкується. З деякими друзями в Білорусі також порвала зв'язок, каже Інна. Коли вже повернулася сюди, що більшість, з ким я спілкувалася там, вони просто перестали зі мною спілкуватися. Тобто, ну і по деяким причинам навіть я з деякими перестала спілкуватися. Інна розповідає, планує вивчати українську, адже до цього часу рідною мовою в Білорусі не спілкувалися. Дівчина каже, цього б не сталося, якби батьки не вивезли її колись із батьківщини. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.